Сполучені Штати та Велика Британія надають українським збройним силам супутникові знімки та розвіддані про Курську область. Про це пише видання New York Times. Прес-секретар Міністерства оборони Америки Райдер заявил, что Вашингтон поддерживает наступление ВСУ на Курской области, пообещал Зеленскому ускорить работу с поставками оружия и снарядов. Ці дані дозволяють Збройним силам України відстежувати переміщення російських військ, які могли атакувати їх або заблокувати можливі шляхи відступу назад в Україну. Сполучені Штати зазначають, що хоча наступ Курської області був ретельно спланований, його успіх перевищив очікування. До речі, супутникові знімки – це також знімки про мости через річку Сейм. Ну, на російське населення я взагалі не сподіваюся. Всі ці українські ілюзії щодо настроїв російського населення, вони мене завжди дивували. Ось я пам'ятаю ці розмови, що якщо українці звільнять Крим від росіян, в Росії буде повстання і бунт. І це означало, що для росіян Крим є якоюсь реальною цінністю, а не пропагандистською. І що вони якось жили до 2014 року без Криму і не згадували про його існування. А якщо раптом Криму не буде в складі Російської Федерації, відразу вони підуть до Кремля. Чого вимагати? Щоб повернули Крим? Щоб був такий президент, який врешті-решт міг би скинути ядерну бомбу на Київ? Ну, це дуже дивні уявлення про настрої російського населення. Тепер, коли мова йде про Курську область, теж багато хто говорив, що це призведе до краху Путіна. Президент України навіть красивий образ створював, що Курськом почалося, Курськом і закінчиться. Однак ми бачимо, що Володимиру Путіну нічого поки що не загрожує. Саме тому, що більшість росіян взагалі не звертає великої уваги на події в Курській області. Чому? Ну, по-перше, для більшості росіян війна взагалі йде на території Росії вже багато років. Тому що всі ці території, на яких сьогодні йде війна, з точки зору Конституції Російської Федерації, це територія Росії. Так вчать діти в школах. Так вчать студенти в університетах. Ні у кого в Росії немає жодного сумніву, що Курська область нічим не відрізняється від Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Просто це звільнені території. А це територія, яка завжди була російською. Ну, ні у кого це, звичайно, перебільшення. Але ви самі подумайте, як взагалі мислить крадій. Для нього і чуже своє, і своє своє. Тому що якщо він почне розділяти, то він змушений буде визнати, що це вкрадене. Росіяни ніколи з цим не погоджувалися. Тому що якщо вони почнуть думати, що вони вкрали, що вони не вкрали, виявиться, що вони не вкрали тільки територію Московського князівства. Знаєте? Вони Рязань з Твєрі вкрали. Що там говорити про Донецьк з Луганська? Так що це така історія. Непроста. Але найголовніше, я думаю, це не те, які у росіян політичні і історичні настрої, а в тому, що у них немає ніяких політичних і історичних настроїв. Це атомізоване суспільство. Воно цим відрізняється від українського. Я під час роботи в Москві багато разів дивувався цьому. Тому що я знав, що українці, скажімо, дуже емоційно реагують, коли якась ситуація в якомусь регіоні України. Це всіх цікавить. От, пам'ятаєте, повінь на Івано-Франківщині? Так. Всіх цікавило, прем'єрка їздила, щоб показати, що вона керує ситуацією, інші політики їздили. Всім було важливо, не просто політикам було важливо продемонструвати населенню, що вони тримають руку на пульсі. Зараз ось, дивіться, Путін навіть не поїхав до Курської області, він поїхав до Азербайджану. Ну, це ж дивно. Міг би приїхати. Перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який один з найбільш впливових діячів в Кремлі сьогодні, він тільки до Курчатова, мені здається, добрався. Далі нікуди не поїхав. І це знову-таки не рівень Путіна. Чому це так? Ну от я пам'ятаю, коли я стежив за реакцією росіян на якісь прогнози щодо якихось проблем в російських регіонах. Ось там сейсмологи роблять прогноз, що в Росії буде землетрус. Жах! А де? На Камчатці. А! Взагалі ніякого значення немає. Яка різниця? Якісь проблеми в якомусь регіоні, в Сибіру, на Далекому Сході. Людей десь в Москві це взагалі не обходить. Що таке з точки зору москвича-курянин? Це лох, який не переселився до Москви. Ну, будь-яка нормальна людина розуміє, що в Росії треба жити в Москві. Ну, тим, кому не повезло,
в Санкт-Петербурзі. Тим, кому в Санкт-Петербурзі повезло, теж в Москві. От Володимир Путін – це той петербуржець, якому повезло. І він разом з іншими мешканцями Петербурга – Патрушевим, Грефом, іншими – живе тепер в Москві. Кудріни, можна цей Медведєв, це все з петербуржці. Вони всі живуть в Москві, їм повезло. От, а куряни якісь? Ну що вони взагалі там роблять в цьому Курську? Я вже про суд же якось не кажу. І туди ще прийшли українські солдати. Жах який. Ні, звичайно, якщо б українські солдати в Москву прийшли, можливо, була б інша реакція. Хоча ми ж знаємо, що росіяни здатні будь-яку свою поразку видавати за перемогу. Когда б на то ні Божья воля, ні отдалі Москви. Багатирі не ви. Чого врешті-решт багатирі? Вони ж Москву залишили, але богатирі, тому що тільки Господь вирішує, куди йти російському воїнству. І якщо Господь говорить, треба залишити Москву, не Кутузов, не Барклай де Толі, не імператор Олександр, а Господь керує російським солдатом. І тому російський солдат хто? Богатир. Залишив суджу? Богатир. Під з Курчатова двічі богатир Російської Федерації. Залишить Курську область тричі богатир Російської Федерації. Все йде по плану, ми відійшли на підготовлені позиції. Хай ворог йде далі, його потрібно заманити на таку відстань, щоб він відірвався від своїх, так би мовити, ресурсів, як це завжди було в російській історії, і знищити. Ну, може бути не такий ворог, як попередній, може не відірватися від ресурсів, може укріпитися, оце дуже важливо, як ви розумієте, тому що будь-який розтягнутий рейд по території Російської Федерації – це шлях у безодню, у пастку. Якщо закріплюється в якомусь районі вороже росіянам військо, і росіяни бажають його вибити, то, звичайно, вони більше втрачають. Ми маємо просто ще одну ділянку фронту. Це не означає, що щось станеться із Путіним, це не означає, що щось станеться із російською армією. Це означає, що вона буде виснажуватися. Поки що цього немає. Поки що вони тільки частину ресурсів перекидають на Курський фронт. Поки що для них є набагато більш важливим зайняти стратегічні позиції в Донецькій області. Чому? Донецький. Тому що з 2022 року російська армія виконує доручення Володимира Путіна по так званому відновленню територіальної цілісності Донецької Народної Республіки. І для Путіна це питання теж політичної честі, що він відновив територіальну цілісність всіх територій, записаних до російської конституції. Чи є в нього для цього сили? Ну, великих якось не помітно. Те, що просування йде швидше, ніж раніше, це теж факт, який ми не можемо не помічати. І вони не хочуть зірвати це просування, для себе важливо, бо ями в Курській області. Однак вони так чи інакше, рано чи пізно змушені будуть ці бої почати. Тому що, розумієте, в Донецькій області, в Запорізькій, в Херсонській вони можуть дозволити собі зупинитися, та це врешті-решт не їхня територія. Їх там не було раніше. Вони можуть робити там паузу. А з Курської області інша історія. Значить, якщо вони будуть зосереджувати там сили, якщо вони будуть там наступати, значить вони будуть там нести втрати більші, ніж українці. Значить, це буде ще одна частина виснажування російських військ. Ось що є ще важливо.